Чи відкрита інформація про бюджет нашої області? Чи може тернополянин дізнатись потрібну йому інформацію? Якщо так, то яким чином? І чи мають право йому відмовити? Як взагалі громада повинна контролювати бюджет краю? Відповіді на ці питання намагались знайти представники громадських організацій та влади за круглим столом. Контроль використання бюджетних коштів – тема, що стосується усіх без винятку громадян, адже саме ми маємо слідкувати за прозорістю місцевого бюджету. Це перший і головний крок у боротьбі з корупцією в країні. Згідно з законом, ми, як жителі області, маємо право здійснювати контроль через запити, петиції чи громадські експертизи. Крім того, потрібна інформація повинна бути на сайтах в усіх органах влади. Районна рада, 17 районних рад, тільки 13 районних рад мають сайтів. Рішення про бюджет знаходиться всього-навсього на 5 сайтах райадміністрації і на 12 сайтах районних рад. Зміни про бюджет взагалі жодної райадміністрації, жодної інформації знайти не вдалося. Звіти про виконання, звіти про проекти рішень також ні на одній адміністрації, ні на одному сайті немає. Тобто в нас з питанням висвітлення бюджету взагалі критична ситуація знаходиться в плані регулювання сайтів. Якщо вона знаходиться де-небудь на дошках оголошень чи в інших якихось, на точку зору, загальнодоступних місцях, з точки зору нашої місцевої влади, то це просто жах. Щоб вирішити питання відкритості бюджетів, у Тернопільській області провели моніторинг. Результати невтішні. Якщо говорити про запити на доступ до інформації, то лише на 21% надісланих моніторингова група отримала відповіді. Нас не цікавило, що в бюджетах самих знаходиться в місцевих. Нас цікавило, яким чином можна отримати до них доступ. І наскільки легко це можна зробити. Нашим проєктом було охоплено усі органи влади і органи місцевого самоврядування Тернопільської області за винятком сіл. На 71 інформаційний запит ми отримали 53 відповіді. З них запитувану інформацію частково, хоча б містило тільки 33 відповідей, а 20 відповідей – це були різного роду відписками. У міській раді запровадили нові форми забезпечення відкритості бюджетного процесу. Одна із них – громадський бюджет. Тобто тернополяни мають право використовувати 1% бюджету, на що саме громада вирішує більшістю. Інша форма – регламентний бюджет. Був напрацьований бюджетний регламент, який по факту бюджетний процес, по-перше, починає зараз, тобто в серпні-вересні. Бюджет тепер в Тернопільській міській раді пише не управління фінансів, а пише робоча група з числа депутатів і представників управління фінансів. Відповідно, ми побачили проблему бюджетних запитів. Але головна проблема полягає не в тому, що місцева влада часом замовчує інформацію про бюджет, а в тому, що сама громада не прагне брати участь у контролі і не знає, яким чином може вплинути на розподіл коштів. В часі ми прийдемо до того, що ми будемо мати можливість в відкритих режимах аналізувати ці бюджетні запити. Але вважаємо, що це основна перепона, що сьогодні ми не можемо взяти участь у плануванні витрат. Оскільки сьогодні оці інструменти, які запроваджені, це і є дата, ми бачимо, що по факту чиновники витратили.